Військово-польовий арт, проект, над яким працювали більше 130 митців декоративно-прикладного мистецтва з різних областей України. Усі речі, які тут експонуються, привезені із зони АТО. Гільзи, гранатомети, розмальовані ящики з-під боєприпасів – ці речі добре знайомі Сергію Гусіді, кіборгу-оборонцю Донецького аеропорту та шкільному вчителю. Каже, що представлені експонати, які колись були йому в нагоді, неприємних спогадів про війну не викликають. Навпаки, радіє, що його вихованці через призму мистецтва більше дізнаються про ті засоби, які допомагають бійцям на сході. Я на себе настроїв так, що це ось позитив. Я привів сюди, прийшли мої діти зі школи, я їм кажу, що ви подивіться, побачите, як цікаво. Ну, це все-таки робота, труд, це праця людей, які цікаво нам подали. Ну, не бачу я тут агресії. Я тут бачу ну, цікаве таке, як можна зробити, що це все. От, таке для мене це нормально. Восьмикласник Данило серед тих, для кого Сергій Гусіді є прикладом мужності та відважності. І хоч хлопець військовим бути не хоче, прийшов разом з вчителем, бо просто стало цікаво. Я бачив тут дуже багато цікавого, наприклад, козломет стоїть тут та дуже цікаві шахмати, таких я вже не бачив ніколи. Виставка «Військово-польовий арт» нараховує майже 300 експонатів. Усі речі з передової привіз автор проєкту Павло Ротар. Будучи рядовим добровольчого особливого батальйону спеціального призначення «Золоті ворота», чоловік збирав усі ці військові артефакти та передавав їх українським митцям. У мене спочатку була думка одна, щоб ось накинути, як я це говорив, декоративне прикладне мистецтво на прояв війни. Потім почала обростати її іншими смислами. Мабуть, одна з головних думок цієї виставки, як на мене, це показати, що життя, воно всюди. Життя, воно проростає, як трава, і завжди буде вище смерті. У Миколаєві виставка працюватиме до 22 червня. Також у рамках проєкту відбудуться майстер-класи як для дітей, так і для дорослих. Ольга Бережна, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.